Доброго дня, ми знаходимося в місті Харкові. Хочу показати, як дитина зараз навчається онлайн, під час онлайн-навчання. Ось, займаємося, ми виходимо через телефон, так як можливості в нас придбати ноутбук або планшет, на жаль, поки що немає. Ось, дитина зазвичай підключається до уроків. Ось в такому форматі. Ось так от ми займаємося. Це домашню роботу виконуємо. Підручники в нас відкриваються ось так. Бо, на жаль, в мене немає можливості вчасно роздруковувати підручники. Ось. Тому зазвичай дитина виконує домашнє завдання ось так. Коли йде онлайн навчання, там з'являється віконечко Zoom, де малесеньке, де дуже погано все видно, і дитина часто напрягає зір, ось, щоб була можливість одразу користуватися і підручником, і дивитися, що зараз надиктовує її вчитель. Ось, тому, якщо є можливість, ось, дуже б хотілося, щоб ви нам допомогли отримати ноутбук. У нас в районі нашого ХТЗ були прильоти. На жаль, нас не оминуло, тому був неподалік приліт, і у нас повилітали вікна. На даний час вікно у нас закрите. От, так от воно виглядає, там позаду ще фанера укріплена, нам допомогли вікно закрити. Тому якось так, якщо є можливість допомогти моїй дитині займатися краще, будемо вам дуже вдячні. Дякую за увагу.